І до новин спорту. Футбольні баталії у Дніпрі наближаються до розв'язки ігри у першій лізі українського чемпіонату. За 5 турів до фінішу команда із селища Шевченківка Магдалинівського району ВПК «Агро» вдома приймала лідера турніру «Рівненський Верес». Утім, сенсації так і не сталося. Господарі поступилися супернику із рахунком 0-4. Що відбувалося на стадіоні «Метеор», бачив і наш В'ячеслав Куліш. Ані дощ, ані прохолодна погода не налякала дніпровських футбольних болівальників. Тим більше цьогоріч вони вперше від початку пандемії змогли прийти на стадіон, щоб підтримати свою команду. Їхній клуб ВПК «Агро» намагався дати бій безперечному фавориту української першості. Втім, для наших гравців футбольний поєдинок став холодним душем. Вже у першому таймі на 2-й і 30-й хвилинах матчу рахунок двічі схилився у бік гостей. Радий за результат і самогонний радий за якість гри. 4-0, звичайно, почали дуже агресивно, я налаштовував своїх футболістів, звичайно. І гол придав нас такої впевненості. Я рахую, що ми сьогодні заслужили цю перемогу. Саме головне, що є хороше відношення, футболісти розуміють, що робити на футбольному полі, тому я задоволений. По перерві футболісти Вереса продовжували створювати гольові моменти поблизу воріт господарів. А ось після цього розіграшу Котового м'яч вже втретє опинився у воротах ВПК «Агро». Автор голу – герой матчу Михайло Шестаков, який оформив хет-трик. Вийшли, вийшло забить, поэтому сразу где-то вот поймали эту уверенность. Ну и так все хорошо, удачно начало слаживаться. У нас задача всегда выйти и начинать агрессивно, с первых минут агрессия, и если получится, конечно же, забить. Ну, в этой игре хорошо, что получилось. Невдовзі гості провели і четвертий гол. Прицільний постріл у нижній кут воріт магдалинівців завдав Геннадій Пасіч. Господарі мали кілька шансів, щоб забити гол престижу, але то м'яч летів вище воріт, то як в цьому епізоді надійно грав голкіпер Вересу. Тож, не щастить так не щастить, підсумував гру головний тренер ВПК «Агро» Сергій Соловйов. Хочу звинитися перед болельщиками. Сьогодні перша гра з болельщиками. Ми так безобразно зіграли. На сьогодні виграла команда, мабуть, та, яка більше хотіла. Неприємно пропускати на второй минуті. Плани ніякі, ми від своїх планів не відходили. Як вийшло, так вийшло. Після цієї поразки ВПК «Агро» залишається на 11-й сходинці у турнірній таблиці першої ліги чемпіонату України. Свій наступний поєдинок магдалинівці зіграють 16 травня у Тернополі з місцевою Нивою. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».